Дніпропетровщина шукає шляхи виходу з економічної кризи. На порядку денному – дніпропетровська економічна автономія. Якщо цей режим запрацює, в регіоні покращиться інвестиційний клімат та рівень життя людей. Розглянути цей проект найближчим часом мають у Верховній Раді. Дніпропетровщина – одна з перших областей, яка ініціює запровадження вільної економічної зони на своїй території. Цю ідею озвучили депутати місцевих рад, активісти та підприємці на обласному економічному форумі. Сергій Шапран, лідер громадянської ради Дніпропетровщини, зазначив, що головна мета вільної зони – підвищення рівня добробуту у регіоні, який останнім часом потерпає від кризи. Україна активно втрачає індустріальний потенціал. В этом году падение уровня промышленного производства составило 16,6%. Сегодня стоит Южный машиностроительный завод. Это флагман промышленности Украины. Это бывшая слава и гордость Украины. На сегодняшний день промышленность находится в состоянии разрухи. Вопрос: сколько еще нужно ждать, чтобы те реформы, о которых так часто и так много говорят наши правители, все-таки начали работать? 50% від податку на прибуток замість 15%. Така зміна старих механізмів поповнення бюджету приваблюватиме більше іноземних та вітчизняних підприємців. З однієї сторони, закон передбачає створення на території Дніпропетровської області благоприятних умов для привлечення інвесторів, а з іншої сторони, пропонуються механізми совершенствування міжбюджетних відносин в сторону увеличення місцевого бюджету. Та аби області змогли жити з власним бюджетом, слід враховувати особливості регіону і, головне, думку громадськості. Фахівці кажуть, що створення вільних економічних зон – це забезпечене майбутнє українців. Логіка заключається в слідуючому. Щоб зробити економічні незалежні регіони, які, з однієї сторони, привлекали інвесторів, думали о розвитті производства прежде всего на містах, соответственно, увеличили доходи місцевих бюджетів і за счет этого решали вопросы на містах соціально. Створення Дніпропетровської економічної автономії не суперечить нормам Конституції та чинного законодавства і базується на бажанні покращити економічну ситуацію в регіонах та, зрештою, в усій державі. Схожі ініціативи також вже реалізовуються в Одесі, це проект «Портофранко», на Харківщині, Слобожанщина та в Запоріжжі. Данный закон абсолютно не противоречит Конституции Украины, но предоставляются именно отдельные экономические льготы для инвестиций. Федеративний устрій – це широке місцеве самоврядування, а не національне самовизначення. А ключ до збереження цілісності України – це передача повноважень на місця. Так, одразу після проголошення незалежності говорив лідер Народного руху України В'ячеслав Чорновіл. Сьогодні, в період економічного спаду, це є не менш актуальним. Вільні економічні зони в регіонах, окрім залучення інвесторів, нададуть тисячі робочих місць, якісну освіту та підтримку малозабезпеченим родинам. Тож активісти сподіваються, що їхні ініціативи не будуть проігноровані народними депутатами.